Наш Господь и наш Бог, мы знаем, что Ты там, на небесах, мы знаем, что Ты страдаешь вместе с нами. Мы просим, Господи, Твоего утешения сегодня на сердца всех скорбящих, особенно сердца родных и близких. Прощатися із родиною Чеховських зібралось кілька сотень одеситів. У відкритих трунах мати Ганна та п'ятеро її дітей, четверо хлопчиків та найстарша донька Марія. Усі задихнулися чадним газом під час пожежі. З усієї багатодітної родини вижив лише батько. Чоловік прийшов до тями, але досі знаходиться у реанімації. В нього опіки рук, шиї та дихальних шляхів. Стан важкий, кажуть лікарі. Тяжесть обусловлена в першу чергу інгаляційною травмою в зв'язку з тим, що він надлишався продуктами і гореннями, і є повреження легких на даний момент, які ми намагаємося устранити. Надвечір зайнялася квартира на п'ятому поверсі панельного будинку. За словами очевидців, полум'я майже не було. Однак квартира була наповнена чадним газом та їдким димом. Вони були всі закопчені тіла, вони, ну, не від пожару, тобто продукти копчення. Ну, в этом случае просто что наступает? У человека шок, там, он глотался дыма, и теряет сознание, ну, СО2, там, скажем так, вот. Причиной как бы удушения стало, не пожара, а удушения. Поліція та рятувальники призначили цілу низку експертиз, аби з'ясувати, що спричинило пожежу. Поки що зрозуміло, осередком вогнища було дитяче ліжко. Тому експерти не виключають, хтось з дітей грався із вогнем і підпалив матрац. З етажа, коли пожарні витащили матрац, ну, видно, как бы продукты горения, тления матраса. Предварительная причина, это предварительно акцентирую на этом внимание, работа еще в этом идет, это детская шалость с огнем. На данном этапе пока мы больше информации пока нет. Сусіди та знайомі розповідають, родина Чеховських благополучна. Ніхто з батьків не пиячив, старші діти ходили до школи. Крім цього, усі відвідували баптистську церкву і щиро вірили в Бога.